сказал, что строчки приснишь передай, а он говорит, я тоже. Здравствуйте, я Дима. Я тоже числа вытащил, Рио предоставил. Ребята, вы готовы слухать? Выиграть путевку в Диснейленд. Я поздравляю Рио с 21-м днем народження. И я бажаю Рио розвиватись далі, рухуватися у всіх містах України, ось поширюватися і здобувати нових успіхів. Дякую. Хочу сказати одразу, що сьогодні буде сольот, як завжди, ви вже знаєте, одразу після виступу.